7 на годинниках. Час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донбасі бойовики 6 разів порушили режим тиші. Опорні пункти українських військових російські окупанти обстрілювали із заборонених Мінськом гранатометів та кулеметів, а також зі стрілецької зброї. Найбільше ворожих атак зафіксовано поблизу Гранітного, Красногорівки, Верхньоторецького, Миколаївки та неподалік Авдіївки. Наші армійці дають ворогові гідну відповідь. З передової повернувся наш кореспондент Ігор Левинок. Зброя, яка прошиває панцерники і змітає ворожі укріплення, в умілих руках цей кулемет здатен вирішити результат бою. Кулемет ДШК розроблений ще за часів Сталіна. Але й зараз в умовах окопної позиційної війни ця зброя залишається однією з найефективніших. Армійці жартують, коли наші кулеметники починають стріляти у відповідь, у ворога одразу ж зникає бажання повоювати. А ти цілься лучше, ти розбрасуєш сильно. Так, да, укріплення розбирають дуже добре розривними патронами. Потім хороші веселі люди в веселих формах бігають, як попу поранені. Знаєте за вираження. Армійці називають цей великокаліберний кулемет «Дашка». Дальність стрільби – 3 кілометри. Вага і компактність цієї зброї дають змогу кулеметникам швидко змінювати позиції, аби не стати мішенню для противника. Особенность этого оружия – это очень мощное, очень точное оружие с очень мощными боеприпасами, которое, в принципе, позволяет решать вопросы на тех дистанциях, где обычное стрелковое оружие, то есть автоматы, пулеметы, уже неэффективны. То есть она разбирает укрепление, то есть лупит в укрепление сквозь мешки, сквозь ящики с землей. Майже щодня кулеметникам доводиться давати відсіч ворогу, тож армійці чимало часу приділяють навчанням. Після кожного пострілу аналізують свої навички. Як і раніше, допомагають волонтери. Вони реально снайперами стали, ці хлопці. І зараз заняття проходять інтенсивно, і я просто теж бачу, Діма теж бачить, що хлопці, прогрес, дуже великий. Заняття з військовослужбовцями відбуваються як на полігоні, так і на бойових позиціях. Дії кулеметника розглядаються за різних ситуацій і обставин. Адже майстерне використання зброї – це не тільки ураження ворога, а ще й збережене життя військових і цивільних. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». У жахливих умовах виховують малечу в одному з дитсадків Львова. Навести лад у дошкільному виховному закладі взялися лише після того, як батьки оприлюднили фото в соцмережі. Чи є загроза для здоров'я малюків, з'ясовувала Христина Гашенко. Один із найпопулярніших садків Львова. У коридорі на 2-му поверсі. Мокра сталь поряд, приміщення з диваном і дитячим взуттям. Тут уже є пліснява. Найбільше грибок розрісся ось у цій кімнаті. Тут діти переодягаються. За кілька метрів – групове приміщення. Там малеча проводить до 3 годин на день. І так цілий тиждень. У приміщенні, зараженому грибком, перебували 14 малюків. Грибок то серйозно. І жодний керівник би не привів, якби знав, що там таке, туди свою дитину. Грибок на стінах цього приміщення цвів і минулого року, кажуть батьки дітей молодшої групи. Поспілкувалися з батьками, які там вже водили дітей минулого року. Вони там це все обдирали, вони обприскували якимись спеціальними засобами протигрибковими. Ну, але це грибок, це така річ, яка не виведеться один раз, попшикати його немає. І це має професійна якась бригада. Напевно, це робити. З грибком планували боротися, каже очільниця дитсадка, після того, як полагодять дах. Ремонт покрівлі ось-ось завершать. На запитання, чому дітей не перевели в інше безпечне приміщення, директорка садка відповідає. Дітей я планувала все рівно розвести по групах, розумієте, по інших групах довантажити цих дітей, які перебувають тут. А чому до того часу їх не розвели? Був великий наплив дітей. Дітей усе-таки перевели до сухих приміщень. Однак лише після того, як батьки в мережі оприлюднили фото з грибком на стінах. Чому раніше на сполох не била медсестра садка – невідомо. І знімальною групою спілкуватися вона відмовилась. Добрий день, Ганна Васильовна, скажіть,
Грибок викликає алергію та захворювання дихальних шляхів, а ще вражає шкіру, каже епідеміолог Гігієнт. З рухом повітря ті самі мікроскопічні грибки можуть переноситися в інші приміщення. По системі вентиляції можуть переноситися в інші приміщення. Тобто загроза буде і тим дітям, які знаходяться в поряд приміщення чи взагалі в тому навчальному дошкільному навчальному закладі. У міськраді директорці закладу оголосили догану закривати садок на час ремонту. Міські посадовці не збираються. Наразі ми такого рішення не приймаємо. А хто буде відповідати за здоров'я дітей і працівників? Наразі виконуються такі підготовчі роботи до ремонтних робіт. Як вже будемо приступати до ремонтних робіт, тоді будемо приймати рішення. Ремонтувати приміщення в садку почнуть у понеділок. Завершити обіцяють до кінця вересня. Христина Ашенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. День річки Десна не як свято, а спосіб зарадити екологічному лиху. На Чернігівщині у рідному краї видатного кінорежисера та письменника Олександра Довженка знають, як розважальним заходом врятувати водойму від забруднення та зміління. Докладніше у сюжеті Анастасії Старовойт. Зачарована Десна, такою її бачив Довженко в рідній Сосниці, і такою завдяки йому побачив цю річку весь світ. Фанат у нас блиск. Для місцевих жителів тут майже все лишається незмінним. Окрім річки, щороку кліматичні та екологічні чинники нещадно нищать у ній все живе. І саме з Десни використовує воду весь Київ. Так що, але саме ми стараємося нібито берегти нашу Десну. А в Києві не дуже хочуть її берегти. Я хочу звернути увагу на ті будівлі, які построєні на берегах Дніпра, берегах Десни, насипають, штучно затримують воду, штучно скидають, коли не потрібно її скидати. Ну, да, ми живемо сьогодні, але живуть ще й завтра. Рятувати річку в Сосниці вирішили нестандартно – розвагами, через досліди, лекції та спорт вчать молоде покоління шанувати і берегти природу. На старт! Увага! Фахівці стверджують, не обов'язково бути великим промисловим містом, щоб рівень хімікатів у воді перевищував норму у десятки разів. За розміщенням продуктивних сил в Чернігівській області немає такої великої промисловості, яка б могла пряме забруднення чинити. Але агресивне сільське господарство, а ми знаємо, що зараз без хімічних добрив, пестицидів, гербіцидів практично не справляється сільське господарство. Це є основний чинник забруднення. Як наслідок, не лише погіршується стан води, а й зникає риба з неї. Раніше в акваторії Десни налічувалося понад 35 видів риб. Нині ж деякі з них лише на малюнку. Кількість риби на даний час в річці Десна поменшила, ніж було раніше. Ну, дуже багато видів риби коропових. Це карась, лящ, білизна, ну, хищних видів риби також, ну, є судак, щука налічується. Щоб зберегти те, що лишилося, місцеві карають штрафами браконьєрів та регулярно зариблюють водойму. До Дня Десни найбільша річка Лівобережної України у якості подарунка отримає майже 5 тонн мальків, карпів і амурів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. До 44 зросла кількість загиблих від урагану Доріан на Багамських островах. Пошуково-рятувальні роботи тривають. В Багамському Мінохорони здоров'я припускають, число жертв може зрости, оскільки поки що не знайшли тіла, що винесло в море. На Багамах Доріан зніс близько 13 будинків, чимало районів затоплено. На території США ураган дещо ослабнув, а нині, просуваючись Канадою, знову посилився. 14 людей постраждали внаслідок вибуху в німецькому місті Фройденберг. Там проводили фестиваль смаженої картоплі. Попередньо рвонула велика фритюрниця після того, як у куплячий жир вкинули холодні пельмені. За іншою версією, розжарена пательня спалахнула, бо на неї потрапив дощ. Зрештою, 6 людей ушпиталили в тяжкому стані, решта потерпілих відбулася легкими травмами та опіками.
Новим прем'єром Грузії став Георгій Гахарія. Його затвердив на посаді парламент. Провладні партії кандидатуру підтримали, а от опозиція була категорично проти. Адже донині Гахарія очолював МВС. І саме він наказав розігнати протести в Тбілісі наприкінці червня. Тоді тисячі людей обурилися візитом до Грузії російських політиків і вийшли на мітинги з вимогою відставки чиновників, які це дозволили. Поліція демонстрантів розігнала, постраждали понад 200 людей. І поки що у мене все. Чергову порцію новин готуємо для вас на 8.